Друзі, всім привіт! Пройшов ще один місяць, як з'ясувалося. От зараз вже, коли ми це пишемо, зараз вже 26 вересня. І от приблизно місяць часу назад ми тут збиралися для того, щоб підсумувати ці ітоги. І те саме традиційно зробимо і зараз. І зробимо ми це з Іваном. Всім привіт, всіх радий вітати. Дійсно, трошки новин у нас накопичились. Це, як піонер на цьому, на на запартий. Ну, що галстука не вистачає, І... Спинку рівно тримати, бо все-таки вже вік в мене і а, треба. А, а як руки і тримати спинку? Для того, щоб тримати спинку, треба високий стіл. Ну що, раз да. то, тому що камера була настроєна, щоб ти її діжав да? Хорошо. да, Всіх вітаю, всім привіт. Я думаю, що нам є що обговорити. Дійсно, як і в минулому місці, так і в цьому є свої цікаві події. А які відбувалися в нашій компанії. Є цікаві історії, в тому числі і повчальні. Є цікаві машини, які ми викуповували у досить відомих людей в шоу-бізнесі, скажімо так, в медіапросторі. Шоу-бізнес? Медіапросторі. Глядач питає, чи продав Іван Теслу. Іван продав Теслу. Вчора, вісім ранку, на парковці новився на Злобунівській. Ура! От така історія повчальна. Так, да, дуже повчальна історія. Я, напевно, так коротко в двох словах розкажу, як зараз деякі. Автопідбірники поплюжать просто-напросто цю професію і викручують руки продавцям. А в даному випадку до мене прийшов, скажімо так, людина, яка підбирає машини. Нібито за 15 хвилин подивився товщиноміром машину. Поїхали на СТО, все нормально, машина супер. І він прогнув мене по ціні на суму 18 тисяч доларів, хоча вона стояла 20 і там по факту не було за що скидувати. Просто я вже був готовий, скажімо так, швидше закрити це питання і далі пустити кошти, куди мені потрібно. А, от, і от мені надсилають завдаток, все нормально. Домовляємося про день час переоформлення, Вирішили перший раз там через дію спробувати. І потім така ремарочка. Мені той подборщик дзвонить, каже: Ну, тобі там дадуть не 18 500, тобі там дадуть 19200. І я сижу такий трошки в шоці, що отак, от на рівному місті, не маючи а, жодних контактів покупця цього автомобіля, я не можу з ним зв'язатися і розповісти відповідно йому. Правду, що його довірена особа, його автопідбірник його просто-напросто от навколо пальця розводить і фактично стає таким заручником ситуації. Коротше, друзі, щоб було зрозуміло, є зараз е, схемка откатана на друзях, просто великолепна. Є е, ряд підборщиків, що тупо моніторять і пропонують цифру як там, скільки, 18500. Угу. З чого все почалось? Вані пишуть. 18%, ну, враховуючи, що він її продає вже півроку цю машину і продати не може. І дзвонили йому там цілих, не знаю, третій раз, напевно, за це позвонилися, зв'язалися за півроку. Ну, це реал. Це значить що? Це значить, що Ваня не перекуп. Бо якби Ваня був перекупав, там і об'ява була б облізана, і, і 12 номерів телефонів, і просто би знесіло весь інтернет всякими об'явами, в тому числі OLX, і скрізь були б ці об'яви. Ваня про це не знає, і тому закинув удочку і сидить. Чекає, так от, дочекався. А дочекався він таку людину, що пропонує йому, типу, 18500, все, забираю, отак от не глядя, Ваня, пише йому, що чувак, ну, якщо 18500, це жива цифра, готовий на будь яке СТО, окей, поїхали на СТО. На СТО, там взагалі історія така, що розкажи так, щоб воно було з перших уст. Про СТО. Так, <реш> да, про СТО. Заганяю машину хлопцям, там якийсь BMW-сервіс, який спеціалізується на Теслах, підключили реально круте обладнання, з яким я особисто теж знайомий. На підйомник загнали. По факту, з того, що треба зробити по машині, це замінити два саленблока. По лівій частині задньої підвізки, ну, ціна питання там 100 гривень селенблоки, зняти кулак може 1002, тобто там 100 доларів круг воно стане з усім. А, от. І єдине, що ще, це треба відкалібрувати радар. В принципі, по всім іншим моментам, немає. мінусів. Звісно, що там краще і полірнути, і просто щоб у неї був а, вигляд. Тобто, по техніці, по кузову все гаразд, все без нарікань. А з замовником там, хоч якийсь емейл його є, чи, чи нема. А, зараз так. Да, ми обмінялися контактами просто в подальшому, щоб у нього якісь питання виникали. Я міг його проконсультувати, розказати, що куди і як. Тобто ну, Людина дуже адекватна. Замовник з Харкова приїхав, у якого поруч там прилетіло. Що із Харкова той день пару кабів, там буквально в кілометрі. О, тобто, я йому застосовував. Поставив, розказав, де що, як, де як краще, де як вигідніше, налаштував йому всі профіль. Ну, Тобто, ми реально там три години сиділи в машині, я йому показував, що куди, як і до чого. Тобто, ми з ним на зв'язку на контакті, але чи треба його ще більше засмучувати, що отак от його знайомий там, взяв і навколо розвів, що я по факту був готовий цю машину віддати там, за ці саме 18%, 500, конкретно йому, а не щоб на цьому там, ще цей. Горі-подборщик міг зробити. Ну і в цілому, з того, що я бачу, це така більш, напевно, глобальна проблема, того, що це в цілому, попну. Дійсно поплюжують професію людини, яка займається підбором авто. Дійсно не вистачає, щоб була якась сертифікація, чи що, щось таке. Ми над цим працюємо. Ми над цим я знаю, що да працюємо вже 8 місяців. Ми над цим працюємо. щоб це якось дійсно відокремити. Бо коли ти дзвониш по оголошенню, коли ти представляєшся ти з автопідбору, дуже часто сам покупець вже готовий тобі давати мон. якийсь там відкат, бо він знає, що там 90% таких людей вони так і працюють. На жаль, як виявилося. але я думав, що це працює лише з якимись поганими машинами. Коли ти там машину з варом двох частин пропонуєш а, клієнту, то так. А да. коли це навіть з хорошими машинами працює, то для мене це, чесно кажучи, було таке відкриття, що такі схеми існують в принципі. Саме тому будь-які перекупи за цього і не люблять автофадборщиків, тому що основна момент це отакий откат. Мені або там 500 доларів і я. От, або розкажу тобі про цей автомобіль, взагалі його запропоную своєму замовнику, або чувак, сиді, продавай його далі. Повчальна історія насправді. Та я для себе вже зрозумів, як я в подальшому буду в таких випадках діяти. Тобто, я гарантовано, ну скажем так, буду більш обачним і все-таки. Буду максимально відокремлювати присутність автопідбірника на угоді, щоб це було все-таки тет-те-тет уже з конкретно покупцем реальним. А от бо дійсно все-таки недоброцовісних людей, недоброчесних на жаль, вистачає. Ось такі ось новини. Коротше, ваня машину продав, але осадочек остався, як то кажуть. Так да, да. Перед тому, продав мінус три тисячі доларів за десять місяців експлуатації, що теж досить неприємно, але треба рухатись далі. А до речі, зараз я просто відчуваю, що от безліч людей напишуть, що ми от історію з відкатами, Ми саме це підігріваємо. Тут важливо сказати те, що тут будь-хто стає заручником ситуації, тобто тут беруть такі заліжні клещі і тут от, от бабло, ось дають і все, воно вже пішло далі, а тут тобі кажуть, чувак, там зайвих 700 доларів і тобі треба віддати. І тут вже така борьба. Ну, людина, наприклад, в мене, у мене трохи більше ресурсів, ніж у Вані. Я би трохи б розвернув би колясочку назад, і я би з цього взагалі зробив би окремий контент. контейнет. Ну, це я. Я інша ситуація, я не така людина, як 98 людей на планеті. Тут така повчальна історія в форматі того, що Іван став заручником тупої ситуації і. Взагалі, пропонуєте далі. Давайте йти Хейтери далі. Пішіть, да, там все працює на откаті. Стосовно откатів я вже розповідав, і воно, відео є, якщо хочете, подивитися, там, де ми ругалися з перекупом. Так, ідемо далі. Тема, яка форситься вже останні, напевно, два місяці, але зараз вона стає все більш актуальною, все частіше там трапляються всілякі вирізки в тіктоках ваших улюблених. Це те, що китайська компанія Zikr почне блокувати автомобілі на території РФ. Слава яйцям вообще пахрену, що там з Росії буде. Йдемо далі. Згодом Італія буде вимагати змін європейського законодавства з приводу ДВС. До речі, пам'ятаєте, як ми знімали на полістар е, огляд, і тоді говорили, що дійсно цей закон буде, електрички вперед, Точніше, це я так говорив. І от тут новина в тому, що в зв'язку зі зниженням попиту на електрокари і проблемами в галузі автобудівництва, уряд буде працювати над скасуванням цього закону про відмову від ДВС до два року. Що ви про це думаєте в цілому? Я казав тоді, що це буде повна шляпа. Ну, Тут декілька причин. Перша електричка це дорого. То, що мені розказують, що це дешево, розказуйте якомусь з іншого. Дешево, Дешево? Дешево. Мінус 3000 доларів. Опа! От так! Це не вважається. Це не вважається. Щ... Мінус, це... мінус 3 на машині взагалі не рахується. електрички. По-перше, електричку биту, сука, купуєш дорого. Потім її встановлюєш, тобі її роблять. хреново, вона вся їде косом боком, вкидує ще бабло, щоб їхати. Потім сип'яться подшипники, ламаються полуосі, треба її обслуговувати, міняти масло в редукторах. Потім, коли сідає батарейка, треба ще міняти батарейку. Хрен з ним з батарейка, батарейки. Ладно, все сожрали. Їдеш кудись поспішаєш. Зарядка 40 хвилин, годину, сидиш, чекаєш. І це при умові, якщо є вільна зарядка. Зато коробка не ламається. Коротше, моє ставлення до електричок, що народ People не схавав, що це, mm -hmm. що це класно. Ну тобто, коли людина каже, що да, електричка це офігеть. Чомусь у нас в компанії лише дві людини з 50 вдумайтесь, їздять на електричках. Чому? Що тільки два смілих у нас. Ну, це питання смілості. Купити електричку насправді. Ні, це не питання смілості. У вас скільки автомобілів? Один. Один у вас скільки автомобілів? Ноль. Ну Як ноль? Ви на чому сьогодні приїхали? Ну, особистих ноль. А, ну тут проще. У нього ще є два автомобілі, нехай не особисті. Мало людей, що купують автомобіль собі тупо в ДВС. Або історія про емоції, де людям дуже подобається динаміка, але там, допустим, швидкість. От динаміка розгону, я знаю безліч людей, те, що купують електрички, тільки із за динаміки. Тому що, да, так, зрозуміло, там турбоєс валить і на всі бабки, але. Тесла дешевше, вали так же. Що ви ржоті? Рома так зівнув? Вкусно просто. Рома так зівно. На якому моменті? На електричках? На електричках. Все, друзі, пропоную закінчити з електричками. Тому побігло далі. Сценарій написано, продовжуючи тему електричок. Прикольна новинка, це те, що в майбутньому може знову з'явитися попит на ретромобілі. Наприклад, Hyundai нещодавно показав дві моделі, які стартують своїми продажами у 2025 році. І по фідбеку дуже багато людей хотіли б собі купити такі автомобілі. А, до речі, якщо є бажання, можете відкрити подивитися, як воно там виглядає. Це ретро автомобіль ззовні, а всередині, це нормальна сучасна машина. Ну, те, що вона повністю електрична, можна казати, можна не казати. Майценор, це прикольно. Добра. Так, цьому ж танку під срак це да? Да. років. Це машина 80-х років. Це 86-й рік. Купити собі нову стару машину, я б хотів би. Я хотів би єдине, що купити нову стару машину це V8. Все, більше нічого. Хорошо, я теж. Ну, серйозно. Чому? Якщо б не була б новою, але в тому ж. От пів нову нової. Коробки, да. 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 да, Це у нас Грандіор, він по кузу, у нас моделі з 68-го року, але основною відмінністю є те, що. Ця машина буде повністю електрична. Давайте наступну тобто це... новину. Мені, блін, електрички не можна казати. Чого так на не отреагували, істенно? Тому що там Росія була! Я можу вообще по-русски сказати. ВАЩЕ по па... От, блін, дасрать! то, що там в Москаляндії твориться, от тупо насрать. У вас немає відчуття, що зараз просто от на прикладі таких машин почали робити автомобілі не дизайнери і інженери, а просто-напросто маркетологи. У мене це відчуття є. Після того, як закінчився 124 Мерседес, от прикиньте, 124-й зроблять електричним. От ви купили собі 124 електричний, якщо б його теж як Hyundai, переродили, а у мене зараз в житті інші пріоритети, і я б точно не купив би. О, або електричну X 90 Ви бачили там X 90 здається, зараз представили на базі відповідного X-90, але. З електричним двигуном. Це повністю електрично чи м'який гібрид буде знак? По-моєму, там повністю електрично. Ну, типу, як у цій X-30 і тому подібне. Почекайте пару років, потім знову всі будемо їсти на V8, бо до цього ми назад приїдемо. Справа в тому, що не всі розділяють таку думку. Комусь треба якась. От я заїжджаю на парковку, мені кажуть, о, який у тебе об'єм. Я кажу, блін, да тут всього 1,5 літра. Чувак такий, сколько на мотоциклі півтора літра, у мене 1,3, піпец, у мене розход 7. Я такий. Ё. Сім розхум. Я на мотоциклі 8, про V8 я взагалі мовчу. Але коли на V8 сідаєш кожного ранку, отак от дирк робиш, як мале дитя там. Блін, V8 запрацював. Просто піпец. У мене Балдіє чувак напротив, він Mercedes V8. Він запускає там також такі звуки, я. Ну і ні, є ще пару кукурузерів, але там щось зі звуком не то. Вони ну, просто, вони всі v 8. Звісно, що там Land Cruiser 200 кажуть, нема моделі 200, є, вони всі V8. Так от, таку думку розділяють не всі. Це ми однодумці. Ми розуміємо, чому ми беремо такі машини. Ми розуміємо, тому що там запас прочності, блін, здоровенний зараз їжджає, хоч не знаю, в, в Іспанію, в центр міста, де, в центр самої Іспанії, де людей взагалі немає, повертайся назад. Я розумію, що ніхура не буде цій машині. От Просто нічого не буде. А поїдь на якомусь там варіаторі, де кажуть, я на варіаторі 300 тисяч, да заїдьте на цьому варіаторі кудись в пісок або в багнюку і все. Ну теж ж думка наша їхати в пісок. От яка у вас може бути в житті задача, щоб поїхати, типу, сознательно в пісок? щоб... на шашлики? Серйозно? Я би не хотів одно одну машину в пісок сувати. Я навіть яка для піска створена. Не хотів би взагалі. мені шкода машина, просто рибалка. Ну, що з спішки? Ну що що є? От взагалі люди кидать на фроди, повні ідіоти. Наше ти свідомо псуєш? Ну, типу, все, що можна в автомобілі. Оце багнюка забивається під крилки, Вони всі типа, місяць. Вони а тут приїдеш, да, приїдеш, а тут прийдеш. Нащо ви це робите? Ви ну, до дорога, їдь. А Тимофій не був, коли ми виїжджали на всі разом на квадраци. Давайте заплануємо. Візьмемо раз. Я, я кажу, що ви дуже сильно свою думку зміните. Коли ви поїдете по піску, коли ви зможете приїхати там, де ніхто не може проїхати, коли ви зі своєю любимою дівчинкою їдете на Київське море і ви розумієте, що. Отупо От до самої, до самої води можна проїхати, коли всі там біжуть, оставляють свої машини і у -у -тук -тук -тук, біжуть ці машини, пофоткатися там десь на цьому. Ви можете під'їхати під саму воду, відкрити багажник, відкрити музичку і, і нормально посидіти з дівчинкою. Але та мова не про варіатор. Будь-який варіатор залишиться десь глибоко там. Це історія зовсім інша. Так, да, варіатор їздить. І е, варіатори на Міцубіші їздять також. Олександра, лансер 10, 350 тисяч. 350 тисяч. Я бачив е, е, інші ланцери, де вони 200 вихажують легесенько, 300 вихажують, але по рівним дорогам, де його треба обмежено користувати. Тобто, це машина не там, де її треба е, давати якийсь пацраку. Гідротрансформатори, я розумію, в яке б гавно я не заїхав, вона це схаває і нічого не буде. Максимум, що буде, перегріється мастило. Окей, можна кончити бублік. Ціна п -п починить бублік 150 доларів. Розпілить, все замінить і поставить назад. 150 баксів. А, ну плюс знять поставить. Все. І тут історія в тому, що одне може їхати дуже далеко, а потім. За трактором біжать. Історія, що варіатор, ти себе обмежиш у всьому. Ну, ти, ну, типу, ти зайвий раз, якщо ти розумієш, як він працює, скільки це дорого, ти не наступиш зайвий раз, бо ти розумієш, що ти хочеш типу, його притушити йому життя. Ти, ти ну, типу, Наше купувати собі обмеження. де Ти розумієш, ти не можеш, наприклад, там ті, ж варіатори з тянами 3,5. Хороший мотор, хороший потенціал, але ти просто не хочеш на ньому наступати, тому що тобі шкода машину. Це відповідь. Історія заключається в тому, що люди не купують машину, щоб так ізувати. Отак само. Я припаркую машину там, то я розумію. Що у вас гідротрансформатор, але вам все одно немає розуміння, навіщо воно треба. Є використання автомобіля там, з пункта а в пункт Б по ПДР, все їздить нормально, навіть припаркувати, де її можна припаркувати отак. А є інші люди. Типа не можна, та ну нахер не можна. Як це не можна? Поїхали туди в пісок, та там іти неможливо, там проїхати. Та ну як це неможливо, це проїхати. І коли там їдеш. А ще коли це знімають, от подивиться, скільки було емоцій, коли ми їздили на Вранглірі по піску. Там просто піпец у всіх, той пісок у всіх в трусах був. І ще тиждень, потім О, ми там таке робили! Це, це про емоцію. Варіатор це не про емоції. Варіатор це просто про пересування. Сіра буденність. Все, оце про варіатор. Взагалі, ми про новини, класний грандіур. Гренджер, правильно, так? Да? Чорт його знає, як правильно. Ну, хто з нас англомовний? Як захочемо, Хто завгодно, лише не я. Ви всі знаєте краще англійську. Маня, грандьор, який грандьор. Грандьор. Який грандьор? Паша Бабіч називав грандьор. Буде грандюр. Паша Бабіч знає так же англійську мову, як і ну, я. Все. Хай так буде. Ну, вона теж була історія з Пашою Бабічем і поліцією у Данії, коли його зупинили. І Він каже: Альо, я не розумію, що вони від мене хочуть. І дає мені трубку, я сижу їм, він каже: Ну тут поліція мене зупинила. І ми якось намагалися зрозуміти одне одного, бо у них там свій акцент у мене свій, і просто у них якісь терміни, які я перший раз в житті чую. Коротше, якось порішали, але досвід. Досвід англійську треба вчити. Тут класна була б інтеграція якоїсь да. школи англійської школа англійської мови. Наша школа наша школа англійської мови. У нас вільний цей слот. Будь ласка, ті, хто хочуть прорекламувати школу англійської мови. От зараз ви втратили тупо свій шанс. Що у нас далі по новинам? Переходимо до статистики. знову електрички чи ні? Ні. З електричками є інша проблема. Да. Ви гаразд ржать можна скільки завгодно. Я пропоную вже ці електрички. Всі новини нафіг, бо електрички це така болюча тема особиста для мене, що у нас по статистиці? Загалом було підібрано 121 автомобіль, серед яких ми переоформили 21, і серед яких було у нас 60 седанів, 46 кросоверів. І якщо згадати минулий місяць, то тоді була зеркальна статистика. Тоді у нас було близько 40 седанів і 60 кросоверів. Стосовно послуг, у нас наступні цифри: як ви думаєте, скільки у нас було разових оглядів? Або підбори під ключ за минулий місяць? Я точно можу сказати, що підбори під ключ вони збільшились, я відчуваю це по сумі. Разових не знаю. Разових оглядів у нас було в компанії 50, підборів під ключ у нас 26, експертів на день звичайних у нас 27 і експертів на день плюс 18. Не вгадав. Ну нічого. Якщо йти по маркам та моделям, то ситуація у нас наступна: серед Audi у нас найбільшою популярністю користувалися А4 і А6. Знайшли ми їх по 4 штуки. Кросоверів треба згадати про q 5 До речі, Q5 дійсно дуже-дуже багато. Я вже кожну машину знаю особисто. вже кожного продавця там знаю особисто, хто там що продає, в якому машина стані продається, бо дійсно, ультра їх багато, аж уже якось набридли ці Q5. Але також у нас були Audi Q8, а дві автівки було. Знайдено і сумарно у нас було підібрано 17 автомобілів цього бренду разом з SQ7, яку ми шукали в рамках відбору під ключ, і Audi a 7 Теж свіженька, красивенька. A7, я пам'ятаю, я тіктоки про них знімав, ви мене заставляли всі. Да, да. Класна машина, недооцінена, не така ліквідна, але тим не менше, що. Що, а Gim, вона дуже, дуже ліквідна, вона класна. Ну, у нас дуже рідко їх замовляють. Частіше А4, А6 оце прям бестселери. А 7 на любітеля. Подальшому продати її так трохи складно. Хоча, по факту, сильно вона цікавіша, ніж А6, наприклад. А від я не можу не погодитися? Серед BMW у нас було підібрано 11 екземплярів. Це було 4 BMW 5 і BMW трійки Також було у нас 2 x 5 А от з Мерсом у нас трішки сумно. У нас було всього 4 машини, і в основному це GLC. Хоча серед класу своїх останнім часом вони стають популярнішими, і по цінникам я теж дивлюсь, трохи просідають як конкурентам, тому самому q 5 в принципі, люди вже починають більш частіше розглядати, бо воно попадає в той бюджет. А от по фольксваганам треба зазначити, що у нас аномальна висока кількість підібраних пасатів. Це аж 8 штук і прямо підібраних. А по гольфам у нас їх було 4, два тігуана, два туарега, один з яких, до речі, третього покоління, бо вже в останній буці, там по ціннику щось плюс-мінус 60 за нього просили. І нарешті в наш топ попала божественна Тойота. У нас було три камрі, два рап четвертих і два прадіка. Обожнюю, до речі, прадіки по класиці. Не забуваємо про роло. У нас було чотири Мігана, які, скоріш за все, більшість, з яких знайшов Антон. І 4 с e От, Теж машини на які. Тому що це та... теж Антон це знайшов. Да, да. да. на яку часто не звертають увагу, хоча це прямий конкурент там, того самого гранд Сценіка, який, в принципі, можна між собою порівнювати по розмірам. Згадати треба нам і про Мазди, бо ми їх підібрали аж 7 штук. А це було 4 cx 5 2 трійки і одну Мазду 6. Ну і звісно що Вольво, куди ж нам В наш час без Вольву. Теж 7 штук, як і Масти, лідерами стали v 60 та v 50 50. теж ідентична історія, як у нас і з купятами, дуже їх багато, особисто у мене там по кілька замовлень по підборам під ключ по цим моделям, і все складніше знайти, що ви 60, що шістдесяту, 50 п'ятдесяту живу. Бо якщо раніше там пару місяців тому їх було що вибирати, зараз ми по факту все, що є, і вже немає чого шукати. Я думаю, може навіть є сенс з Європи якісь варіанти пропонувати, пригнати. Але враховуючи, як дорого розмитнювати старий дизель. Справа не в тому, що дорого. Історія заключається в тому, щоб в Україні продати популярну машину, типу В-50, її треба купити там максимально дешево. В-50 крутиться спідометр на ура. Це перший плюс, того, що є. Другий плюс тому, що ну, там дійсно таких в Європі машин дофіга, але класна машина і там стоє коштів. І якщо машина. Там плюс розмитнення, воно вже дорожче тут, а її ще треба привезти, і на ній ще треба щось зробити. Тому це історія така, вона трохи про утопію. І... Тому пригнать, ну тобто ми точно розуміємо, що ми не будемо цим займатися. Тобто пригнать машину В-50 з Європи, і я розумію, що ні на вході. Краще її знайти тут, помучатися там. Найти такого того, хто вже наступив на ці граблі, і не може за дорого продати автомобіль. А ви вимушений продавати по тим цинам, що диктують ринок. В цілому, да, згоден. Зараз на них тим бачу, що цінники починаються там від семи. Найдешевше в п'ятдесяти, кому знаходилися було взагалі там 7-800. І просто враховуючи задрати там на доставку, на першу постановку, то тут е, е, єдиний варіант, як вигідно її пригнати, це напевно викупити автохауса, якихось там ці 10 Volvo, і пригнати вже сюди в Україну, чим власне вже є купа людей, які спеціально займаються. Ну от але в цілому у нас в Європі є представник. Тому в Німеччині, в разі чого, якщо комусь потрібно, ми можемо підібрати, пригнати, перевірити будь який з автомобілей. А, останнє, про що я хотів ще зазначити, це те, що у нас була цікава історія з моєю улюбленою Теслою. але не конкретно моєю. А ми по одному замовленню по підбору Тесли 3 зарекомендували до покупки машину відомого українського автоблогера Арчеллова. Артура Ємір'яненка. знаєте ж такого. Вона швидка, вона економічна, вона відносно комфортна, вона відносно прикольно виглядає, але мені не вистачає усього гень-гень-гень. Бам-бам-бам. Я особисто з ним знайомий тільки по телефону. Ми декілька разів спілкувалися, якось живу. Так ні разу не разу не пішло. Ну там більше гальма на його стороні, тому що ну він дійсно зайнятий. Тобто, мені набагато легше. У мене таких, як ви, 50 плюс людей. А їх трохи набагато менше. У нього виходило відео про те, що він продає тесло, воно набрало хорошу переглядів. Ми там скинемо ще на кинема, типа прев'юху. У нього ну, щоб... декілька відео. Чому я продаю тесло, чому я купую тесло? Як я відновлюю тесло, як я ставлю тесло на калоєри? Враховую. Я просто розумію, що враховуючи, як він відноситься до автомобілів, я розумію, що там не буде кончена машина. Uh, да, да, до речі, вона так само, як моя 18-го року, long Range, але вона була на 3000 дорожче, бо в неї там певний тюнінг є. Там трошечки десь губа, трошечки десь там ліхтар у неї інший, трошечки у неї там пробіга менше, і що саме головне у неї там змінена підвізка, там стоять уже у неї коловери. А, вот. І да, цьому замовнику машина дуже сподобалася. І тепер їздить. Я думаю, всім розказує, що у нього машина арчилова і кайфує. Собі Головне, це те, що ця машина вона має історію прозору. Тобто він ж, напевно, знімав, як він її купував, як привіз, які були проблеми. Я, на жаль, не відслідковую зараз. Раніше я дивився без нічого відео. Зараз просто тупо на це немає часу, тому що. Тому що зараз ми дуже сильно йдемо в розвиток. Да, так от, Якщо дуже стисло підсумувати, у Артура історія заключається в тому, що він це освітлює і він показує, яка вона була, це можна відслідкувати. А ви свою історію знімали, відслідковували. От тому і приходиться мінус три тисячі продавати. Як є. Але цим треба займатися. І тут історія про прокрастинацію, як то кажуть, не вийде. І у нього є величезна перевага. У нього є безліч підписників, що бачать цю історію, і той, хто шукає Тесло, машина продається отак, на ура. Да, да. Але, до речі, у нього теж вона не моментально продалась. Тобто, не вона у нього у да, нього стояла, напевно, десь. Не моментально чому? Не моментально. Десь тиждень вона у нього стояла. І тут замовник скидає: давайте подивимося. Він особисто приїхав, показав. От і йому сподобалось, там і забрали. Вдумайте, що він каже. Він продав її не моментально, машина стояла тиждень. У Вані за півроку три дзвоника, а тут машина стояла тиждень. Це... О, машина продалась не моментально. Я до того, що якщо брати до уваги його інші там продажі машин, він там одну сторіну зняв, все машина улітає. Знаєте, така часто буває. Тобто там з пилу жару, а Тесла все одно беручи до уваги, скільки їх продається, то трохи складніше продати ніж будь-яку іншу машину. Отже, переходимо до обговорень тих тем, що накидали наші підписники. І першим питанням є наскільки часто до нас звертаються люди, що вперше купують автомобіль. І що, і наскільки часто до нас звертаються люди, що вперше купують автомобіль. Ви ж з людьми спілкуєтеся да, зараз? Я більше, з людьми ніж спілкуюсь я. більше. Ну, тут запитання до вас. Досить часто насправді до нас звертаються люди, які вперше хочуть собі машину, і тут важлива задача зрозуміти, що власне людині потрібно, які в неї там тип експлуатації, скільки вона планує за рік проїжджати, чи був якийсь раніше досвід? Бо знаєте, часто навіть порівнюють з тими автомобілями, які були в автошколі. Мовно там якийсь Ріо, акцент, якась фабія. І вони кажуть, умовно, там фабі, мені там не вистачало місця, бо я там 2 метри ростом і 280 кілограм веса. Відповідно, треба щось побільше е, по розмірам автомобілі. І тому, так, да, досить часто в відсотковому співвідношенні, напевно, відсотків 30-40. Людей, які перший автомобіль купують, звертаються до нас, і відповідно тут наша задача допомогти зробити правильний вибір. Навіть коли немає з чим порівняти, бо не було досвіду, все одно треба зарекомендувати щось таке, що буде і ліквідне, і комфортне, і надійне, і не підведе при пересуванні з точки А в точку Б. Дуже відчуваєш свою таку місію, допомогти людині визначитися правильно. І коли машина обрана, вона така клас, хлопці, супер, це те, що я хотіла. Це от як мед на душу, Знаєте, на що мені подобається. От ви зверніть увагу, як він про це розповідає, йому це подобається. І от нарешті, оця історія, щоб дарувати людям щастя, вона досягнута. Тобто Ваня до цього просто тащиться. От навіть якщо ви на камері потім на монтаже подивитесь, він просто вау! От, от його стихія. Так що це запитання не до мене. Взагалі до нашої компанії мені дуже класно, що от, ну, ми виспитали таких людей, але от зараз я про це сажу і радуюсь. Яке наступне запитання? Наступне запитання, чи допомагаєте ви виборі марки та моделі авто за вказаним бюджетом, якщо клієнт не має розуміння, що саме він хоче? Ну, це якраз Вибор маркета. Вибор марки та моделі. Звісно, що допомагаємо. Далі пропоную піти в монолог, тому що це запитання також до вані. Звісно, допомагаємо. Тобто, ми розуміючи, взагалі що зараз популярне, що зараз ліквідне, рекомендуємо. Ну я зі свого точку, зі своєї точки зору, зазвичай рекомендую дійсно ці машини, які в подальшому просто буде продати. Мовно, якщо людина хоче якісь там. Навіть не знаю, що щось якусь Fiat фіатмульціпла. Вона собі хоче. От їй сподобалось, і от прямо треба. Я кажу, що ну хто його знає, як воно буде далі. Зазвичай треба мати змогу досить оперативно продати автомобіль. Бо зараз досить складні часи. І зазвичай ми направляємо в те русло, щоб ця машина дійсно була хороша, надійна і подальшому ліквідна. Щоб навіть там, якщо він через рік, через два захоче її продати, і у нас буде паралельно якесь таке замовлення, то ми могли навіть нашому клієнту запропонувати цей автомобіль, який ми раніше підбирали. От. тому звісно, да допомагаємо. У нас спілкування, звісно, воно завжди безкоштовне. Тобто, наша задача націлити вас в правильний вектор думок. А те, що ти Тесло півроку продавав, це як би теж? І це не я сказав, А, Окей, інше запитання, зараз хвилиночку. А Єгор, знаєш, що таке мультипла? Ні. Ви знаєте, що таке мультіпла? А, я зрозумів. Це фіат. Богдан, ви знаєте, що це за фіат? Мультіпла, знаєте, що це таке? На монтажі зрозуміє потім, як буде фотки. У мене прохання. Постав, поставте цей автомобіль, коли Ваня каже, що таке мультіпла. Просто по поставте, щоб люди розуміли, що, що взагалі зараз хотіли. Та нічого поганого, ну. Як треба. Там навіть ручник з, правої, з, з лівої сторони, коли ви сідаєте. Ви ні разу не сиділи в цьому. А, ви що сиділи це? Я навіть її оглядав. Як взагалі можна комусь рекомендувати брати вживаний автомобіль? Дуже класне запитання. Як можна комусь взагалі радить спілкуватися з дорослою з жінкою? Як взагалі можна спілкуватися комусь з дівчиною, що була в розлученні? Як взагалі можна сісти в таксі? І просто проїхати на ньому по місту. Про що мова? Хрен з ним, як вжити в новій квартирі, де по ній вже ходили строїтелі і срали в той горшок, як жити людям. Ну як цим жити? Ні, я розумію. Тобто, тут, напевно, малось на увазі, навіщо купувати вживаний автомобіль, коли є безліч нових автомобілів. Але, друзі, я нагадаю, що ми живемо в країні, де середня зарплата у людей це щось біля 20 тисяч гривень. І далеко не кожна людина навіть в кредит може дозволити собі новий автомобіль, навіть нехай фіат. Тому історія з вживаними автомобілями це вимушена міра. Бо людям треба пересуватися, людям хочеться їздити просто пересуватися. Я вже не кажу не їздити на маршрутках або на метро. Тому о, вибір в сторону вживаного автомобіля, враховуючи те, що у нас кредитна історія, не те, що кредитна історія, а неправильне слово підібрав, а взагалі кредити в державі під такий конський відсоток, що у нас хер, хто буде брати кредити на нові автомобілі? Дуже багато є факторів. Чому треба взяти вживаний автомобіль? Ну, по факту, все зводиться до основного одного фактору. Це ціна, яка є набагато більш доступною ніж салону. Деякі автомобілі за кілька років втрачають вже там 50% вартості. Я скажу більше: у нас така історія, як жигулі ще не вимерла як клас. От, наприклад, якщо їздиш ту саму Літву або в Естонію, де раніше цих жигулів було як собак нерезаних, то там завжди продається як раритет. А у нас запросто ще за 300 доларів можна купити жигуля. І це не тому, що це машину не здали в лахміття. Це тому, що, блін. В деяких селах є історія, коли батько по спадку передає жигуля сину, тому що у них не вистачає коштів купити якийсь новий автомобіль. І це реалії України. Тому, якщо у когось є можливість, це. Просто мега класний. Я взагалі за те, щоб кожен українець міг собі дозволити купити саме новий автомобіль. Але на жаль, зараз ну, це тупо це якийсь сюр або утопія, тому не, не вийде заглушити ринок вживаних автомобілів. У нас проблема з утилізацією автомобілів. У нас, от якщо тільки коснуться цієї теми, у нас настільки все погано. І те, що зараз там, десь в Рашки або в Казахстані, той кошмар твориться. У нас. Це тільки розсвіт для цієї історії. Зараз зачекайте декілька років, коли почнуться такі розпіляні машини. Дай Бог, щоб вона була якась хоча б в законному полі. І це просто херово. Тому вживані автомобілі, це ринок все ще буде існувати. Я думаю, завжди. Переходимо до наступного запитання. І наступне запитання це яка зарплатня у ваших технічних спеціалістів? Ну, технічних спеціалістів зарплатня дуже непогана для того, щоб вони навіть не думали в історію таких откатів 700 доларів. Їм просто це тупо невигідно. Ну, щоб були розуміння про рівень. Я звісно, що не буду казати цифр, тому що у кожного технічного фахівця вони там колихаються трошки, де більше, де менше, в залежності від того, як повезло замовлення, скільки замовлень позакривали, скільки вони взагалі поїздили. Але. Рівень досить класний. І тут історія не про те, що від нас хочуть тікати люди. І до речі, що стосовно технічних фахівців, у нас зараз вони трошки задихаються, і я розумію, що я хлопців пережигаю. Тому у нас ця вакансія відкрита. Якщо у вас є класний досвід, якщо ви любите дуже автомобілі. І причому це не лише місто Київ, це інші міста нашої улюбленої держави. От дуже цікавить якась класна, порядна людина, що не тільки купив толщик і я вже підборщик, а що дійсно розбирається в автомобілях з Луцька. Зателефонуйте нам, контакти будуть внизу. Хоча, якщо ви з іншого міста, там, наприклад, Одеса, Івано-Франківськ. Ласкаво просимо на борт. Ви випередили наступне питання, яке стосується того, чи плануємо ми відкрити офіс в Одесі. Офіс в Одесі в ньому нема сенсу. а От підборщик в Одесі в цьому є сенс. Ну тобто, відкрити офіс. У нас зараз наш офіс. у Нього хто хто сьогодні в офісі є, крім вас. З відділу продажів скажіть всі на віддаленому, на жаль, зараз працюють, бо це просто-напросто зручніше. То ви розумієте, що е, в 250 квадратах ви сидите один да, і так. а ви зараз кажете відкрити офіс в Одесі? Я зроблю собі кабінет. Та да на здоров'я пороставляю, буде в мене прийомне. Там посажу когось. Взагалі, хоч переговорне, хоч прийомне. Тому е, відповідь на запитання, чи буде наш офіс. В Одесі дуже мало ймовірно. А чи буде наші люди там представництво? В Одесі 100%? Так, да, дуже дуже сильно потрібно. Я нагадаю, що у нас зараз є представництво це Київ, Вінниця, Рівне, Тернопіль і Львів. Тобто зараз ми охоплюємо п'ять міст, але по факту можемо будь-яку з міст України відвідати і відповідно глянути той автомобіль, який вас зацікавив. Але так, да, якщо у нас там буде прямо представник, і не треба буде нікуди виїжджати, це буде прямо супер клас з точки зору економії часу. Це буде суперклас, з точки зору для людини економії коштів, тому що не треба буде платити за пересування нашого технічного фахівця. Раніше не було досвіду, як людину навчити до наших стандартів. Зараз, коли ми вже почали робити там собі, ну, можна сказати, академію вже громкими словами, тому що стільки інформації, скільки там є, з точки зору навчання людей, то там. Просто вже ціла академія. І тут треба розуміти, що будь-яка людина, що приходить до нас, неважливо, це акаунт або просто менеджер з продажів, або навіть пофіг, хто, всі проходять адаптацію. Тобто. Наша задача зробити максимально легесенько пройти по всім етапам так, щоб це було без надриву, безболізні, щоб це було нормально. Ладно, це, до речі, не саме реклама, це просто констатація факта. Мені дуже подобається те, що от я організовую, і по факту у нас вже більше 50 людей в компанії. Тобто, якщо в минулому році я там Вау, у нас вже майже 30, коли нам було 10 років, то зараз у нас вже 50 плюс, тому. Одеса. ждіть нас. Про це можна розганяти ще дуже-дуже довго, але час ефірний йде, іде, і це перш за все ваш час. Я, любі друзі, дуже вам вдячний, що ви дивитесь відео до кінця. І я можу сказати, що ну, в порівнянні з іншими каналами, нас додивляється до кінця дуже величезний відсоток. Це більше половини людей. Тому я вам за це дуже вдячний. Але я хочу сказати, що без підписки людей більше половини, тобто 60 з чимось відсотків ми дивились, да? тому, друзі. Ну, якась камера вже сіла. Це одного тому... менше стало. <плес> <плес> підписника стало менше. Ладно, це все шутки прибаутки Друзі. Не забувайте підписуватись на канал, для того, щоб просто своєчасно бачити нову інформацію, нові новини. І, взагалі, історію около автомобільного. Все, всім пока. З вами був Микола Тарнуха, Іван Петтиченко, частина компанії Один Авто. Що ви не бачите, отам от за кадром, і в сусідніх кабінетах, і в деяких містах. Всім пока-пока. і на удачі на дорогах. Дякую, Іван. А я нагадую, що у нас 3 жовтня буде день народження 11 років нашої компанії. І зараз у нас Тимофій вирішив зробити таку безпрецедентну акцію. Одна з людей, що у нас замовить послугу, отримає 100% кешбек. Хтось це буде, розіграємо в прямому ефірі рандомайзером. Тому у вас є дуже чудовий шанс впригнути в останній пояс для того, щоб, можливо, саме ви будете цим щасливчиком.